процес реабілітації – це теж досить такий неоднозначний, тому що якщо ця травма була нанесена, психологічна, сексуальна травма була, насильство нанесено одноразово і в ранньому віці, там, в віці 3 років, то дитина швидше буде піддаватися лікуванню, вона швидше буде одужувати. Якщо це коїлося декілька разів, якщо це досить тривалий період часу проводилося, то діти дуже тяжко піддаються лікуванню, тому що вони більш травмовані, тому що у них порушується оцей зв'язок між довірою дорослий і дитина. Що я можу очікувати від дорослого? Безпеку чи навпаки? Я буду від нього, я його буду боятися. Я буду боятися як дорослого, я буду боятися взагалом світ.